дуже-дуже любимо і дуже щасливі разом з вами сьогодні зустрічати свята. Давайте ми побажаємо ще раз, щоб закінчилась війна і настав мир на Україні. Я хотів побажати, щоб закінчилась війна, так чи ні? І те, що заговорили наші маленькі друзі, ми всіх я вас вітаю, ви великі молодці, дітки, ви дуже чемні, дуже слухняні. Вас всіх з веселими святами, з Миколаєм, з Різдвом. Дякую.